текст одразу написався. Я якраз їхав в село до себе, йшов через поле, і поки йшов через почалась такі активна гаряча фаза, 14-й рік. Коли сонце доходить до самісінької межі і на мить зависає, чи справді сідати, за цієї межі вже зовсім чужі до крізь воду проступають солдати. Кожне обличчя усміхнене, молоде, на рушникові України хрестиком шити. Запам'ятовую кожного, хоча б за те, що їм би по-хорошому ще жити і жити.